Які загрозливі симптоми при кашлю є сигналом негайно звернутися до лікаря? Перший симптом – це кашель, що триває більше тижня і інтенсивність якого тільки зростає. Друге – це кашель, що супроводжується задишкою та болем в грудній клітці при диханні. Третій загрозливий симптом – це кашель, що супроводжується виділенням густого зеленуватого мокротиння або мокротинням з прожилками крові. Четверте – це кашель, який супроводжується температурою вище 38 градусів протягом 2 або більше днів. Якщо протягом 2 діб після проведення симптоматичного лікування кашель зберігається, то треба обов'язково звернутися до лікаря за консультацією. Будьте здорові!